що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш. Квіти та цукерки замінили на пісні, сучасні оснащені класи на укриття. Цьогоріч в п'ятницю напередодні Дня вчителя в одному із навчальних закладів міста під час занять педагоги отримали привітання від рашистів. У розпал уроків пролунав сигнал повітряної тривоги, тож усі продовжили освітній процес у безпечному місці. В такі години, як каже тутешня вчителька історії, найбільше слід приділити уваги емоційному стану дітей та тому, що дійсно актуально. Я їм даю завдання, наприклад, загуглити і знайти особливості, наприклад, воєнних дій на території України. І вони опрацьовують, і навіть є випадки, коли можна і поставити оцінку. Вже сформована дружня освітянська спільнота цього року поповнилася педагогами зі Сходу. Ми 25 лютого вирішили їхати саме на Хмельниччину, так як тут більш-менш було спокійно, тому ми опинились тут. І свою діяльність в галузі освіти я вирішила продовжувати саме в Хмельницькій гімназії. Діти тут потужні, вони хочуть навчатися. У свою чергу сучасні школярі хочуть навчатися та прагнуть до нових знань. Вони мріють нарешті сісти за учнівські парти, забувши про дистанційку. Я вважаю, вчитель повинен знаходити контакт з дітьми, він повинен розмовляти з ними як зі звичайними людьми, а не просто з учнями. Мій ідеальний вчитель – це, певно, той, хто орієнтується у своєму предметі очевидно, реагує на певні зауваження та прохання дітей і намагається зробити свої уроки інтерактивнішими. Мені б хотілося, щоб вчитель розумів, що до кожного учня повинен бути свій індивідуальний підхід, а також побільше, звісно, практичної частини роботи. Сьогодні навіть у юному віці діти розуміють ціну боротьби за перемогу. Тож ми точно житимемо на вільній землі, додає директор навчального закладу. На минулому тижні ми передали прапори прикордонної академії і прапор України нашим воїнам. І дуже очікуємо, що коли буде звільнений черговий населений пункт, прапор від нашої гімназії буде якраз і розміщений на цьому визволеному населеному пункті. Діти на цих прапорах робили написи, побажання нашим воїнам. Тож усі вірять, що незабаром українське військо очистить наші землі від рашистів. А поки в такий складний час вчителі продовжують якісно виконувати свою роботу. Освітяни тримають свій фронт.